Хмельниччині відбулося дуже велике свято. Свято хорового мистецтва, яке називається «Калиновий спів». І дійсно це свято зворушило не тільки Кіровоградщину, а всю Україну. Тобто сьогодні в нашій обласній філармонії присутні із Луганської області, із Донецької, з Черкаської, з Тернопільської. І ми дуже раді за те, що цей калиновий спів об'єднує це мистецтво. І я, як представник політичної партії «Союз лівих сил», приєднуюся до всіх поздоровлень, які сьогодні лунали з сцени обласної філармонії. Я також бажаю всім учасникам цього фестивалю, перш за все, міцного здоров'я, творчих успіхів і всім миру.